сьогодні ми будемо говорити про наймичку. Це п'єса, яку представили у Чернігівському облмуз драмтеатрі. Хто сьогодні прийшов до нашої студії, аби розказати про неї, ми зараз подивимося у невеликому ролику. Ганна Ярова, артистка драми облмуздрамтеатру, закінчила Харківський національний університет мистецтв імені Котляревського за спеціальністю актор театру і кіно. У Чернігівському театрі працює з 2017 року. У виставі «Наймичка» грає головну роль, захоплюється літературою і читає, і пише. Євген Бондар, артист драми облмуздрамтеатру з 2008 року, закінчив Дніпропетровський театрально-художній коледж. У 2015 році отримав спеціальну відзнаку «Майбутнє української сцени» від журі Міжнародного фестивалю «Золоті оплески Буковини» за роль Антіфола у виставі «Комедія помилок». Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Розпочнемо розмову з п'єси «Наймичка». Про що взагалі п'єса? Що там буде показуватись? Давайте з вас так. Ну, ця п'єса про дівчину, наймичку. Добре. Закінчилось усе. Ну, тобто, там такі обставини, які змушують її, скоріше, заганяють її у такі обставини, які призводять до її смерті. Тобто, усі персонажі, які її оточують, вони на неї... нападають? Так. І таким чином вона вирішує, що все. Треба пані Ганно, а я пропоную вам, знаєте, поговорити про афішу. Афіша «Наймички», на ній ви, так? Я. Наскільки ми розуміємо, там є оголена дівчина, тобто наймичка, яка знаходиться тобто ви? Знаходиться у візочку із супермаркета. Тобто, я правильно розумію, це буде осучаснений варіант п'єси? Це буде осучаснений варіант п'єси, але ми не торкалися самого тексту п'єси, тобто він такий залишився. Ми трошки це розбавили костюмами та тим, що ми намагаємось якось побутово спілкуватися, як у житті. Ну, тобто це не український театр такий, як прийнято вважати його. Ну, я... Мається на увазі, що той пафосний текст, який там написаний, він... Ми говоримо простіше. Це просто, ну, тобто, як так, як в житті спілкуємося. Але от з приводу осучаснення, там навіть та історія, яка описана, вона не прив'язана до якогось конкретного часу. Так, вона класична. Історію України, бо там, якщо просто прибрати, перекласти цей текст на якусь іншу мову, то важко буде сказати, що це саме українська класика, тому що історія, яка там описана, вона що в сучасному світі, що в тодішньому, воно нічого не змінюється, і дуже-дуже схожі є історії зараз. До речі, скажіть, чому вона актуальна? От зараз. Ви сказали, що, власне, є такі передпосилки, але чому вона актуальна для глядача, який подивиться її от зараз, у наш час? Ну, там описана історія дівчини, яка сирота, якою, в принципі, можна сказати, користуються в своїх цілях. Спочатку одні люди, потім інші і таке інше. І історія про те, як суспільство її роздавлює, врешті-решт. То таких історій зараз, я думаю, просто вмикаєш випуск новин і можна знайти купу таких історій. А я не знаю, в принципі, чи можна це так порівняти. Прем'єра «Джокера» з Хоакіном Феніксом, яка була, то ми вже працювали над виставою, коли дивився цей фільм. То, в принципі, дуже багато аналогій я проводив із «Наймичкою». Але там суспільство давило, в принципі, хвору людину. Тут абсолютно нормальна, адекватна дівчина, молода. Так, але у неї такий соціальний статус, що можна з нею так поводитись. Знаєте, тобто не можна, але ті люди вирішили. Паралель таку провели, як мені здається, що чомусь нагадує мені нашу країну. Такого немає, якогось задуму там, ну, що. В принципі, кожен може побачити все, що завгодно, свою тему ближче до себе, але не вкладалась така думка. Добре, давайте поспілкуємось про режисерку, яка ставила цю виставу. Це Анастасія Кузик. Що ви скажете, як ви взагалі працюєте? Це ж, я так розумію, вперше ви з нею працюєте. Ну, у нас в театрі це не перша її постановка, але ми з Анею вперше зайняті у її виставі. Аня, давайте ви прокоментуєте, як взагалі вам емоційно, круто чи... Настя, нам дуже подобається з тобою працювати, бери нас ще у свої роботи. Де там шпаргалка, так треба посчитати, що нам вона сказала. Нам дуже подобається.
так. Ні, серйозно, так розкажіть. Ну, якщо серйозно, то взагалі в мене небагато опиту спілкування з різними режисерами. Тобто в мене його взагалі небагато. Тому я так, ну, мені було приємно. І були якісь проблеми, вони взагалі завжди існують, але ми їх разом вирішували, і все було, ну так, як завжди, мабуть, буває. Хочете ще працювати? Щось нового, яких нових проєктів? Так горить так сердечко? То звісно, актор завжди хоче якісь нові ролі, щось новеньке спробувати. У вас буде вистава проходити на сцені, я так розумію, правильно? А взагалі на яку аудиторію? Тобто, перше питання мене цікавить, ви такі вже опитні, досвідчені актори, і в підготовці ніяких там складнощів не може бути, в принципі, чи все-таки були? Якщо немає складностей в підготовці, то, мабуть, або матеріал не розкритий достатньо, або ти нечесно працюєш, або ще щось. Це таки були якісь складнощі? Кожен новий матеріал, неважливо то, що то за матеріал, якої складності, там все одно ти йдеш якийсь шлях, і там повинні бути якісь перешкоди, бо інакше тоді немає цього процесу. Складності, ну, мабуть, для мене було таке, що коли ми взяли цю п'єсу, почали читати, я не зовсім розумів, як з цього можна зробити, бо там же ж текст такий цікавий. Я згодна на всі 100%. Я теж так, коли подивилась, я подумала, як це можна осучаснити взагалі. І дуже довго репетиції йшли от саме в тому ключі, що ти сам з собою борешся з текстом, щоб це було адекватно, по-справжньому, живим. А потім, коли вже пройшли цей момент, і з'явився якийсь наступний, все одно, ну, це не було таке ступор якийсь. Ні, це був нормальний процес, який завжди виникає. А стосовно тексту, ви сказали, що намагаєтесь передати текст своїми словами там. Ну, зауважимо, так, що це Іван Карпенко-Карий, це так, класика, власне, драматургії. А ви намагаєтесь передати так, щоб глядач це зрозумів, так? Ну, тобто ми не слова перероблюємо, а ми трошечки і не сенс перероблюємо, ми подачу. Не таку, як там написано. Там дуже багато таких, як це сказати, текст сам по собі написаний дуже складно просто. Він написаний як для того часу. А ми намагаємось казати так, як зараз кажуть люди. Наприклад, величезний просто відсоток української драматургії класичної – це страждання, боротьба, і страждання в боротьбі і таке інше. І от щоб ці страждання були зрозумілими сучасному глядачу, не змінюючи тексту, не змінюючи, правильно Аня сказала, сенси, все залишається так, як написано автором. Але сприйняття зараз у глядача зовсім інше, і тому ми намагалися донести до сучасного глядача, щоб це не викликало відторження від матеріалу. Пані Ганно, а я хочу повернутися до питання про формат. Тобто це експериментальний простір, глядач буде сидіти на сцені. Чи був у вас досвід грати перед такому форматі? Ну, якщо взяти вільні метелики, то там глядач теж дуже близько до нас знаходиться, і тому так був. Біла сцена мала. На біла сцена, так. Наскільки важливо, аби мати такий постійний контакт з аудиторією, от як ви вважаєте? Тому що я знаю, що у пана Євгена вже був досвід такої гри, власне, «Наше містечко», так, ви там грали. А ви вже будете на великій сцені, це не біла вже сцена, але глядач сидить просто перед вами, дивиться вам у очі. Ну, просто пан Євген, коли грає «Містечко», то він спілкується з глядачем, а у нас такого прийому немає. Тобто у нас є четверта стіна, і ми не бачимо глядача, і там є світло, яке нам дозволяє цього не робити. Тобто ми знаходимося у цьому процесі, і тому ми не помічаємо глядача, ми не будемо з ним спілкуватися. І ось так. А як ви вважаєте, для кого ця вистава? Хто ваш основний реципієнт? Доросла людина, підліток? Дивіться, для мене перші «Ластівки» серіал, який в Україні знімається, потім «13 причин чому» і «Наймичка». В них дуже помітно проходить одна і та ж сама тема. Це знущання над людиною, над особистістю. Тому я вважаю, що це молодіжний абсолютно матеріал. Я так думаю. Це не означає, що більш старше покоління буде там нудьгувати або, як у нас
був момент, коли прийшли в касі купували квитки і запитали, а дайте два квитки на цю еротику. А от, це не буде виглядати так, що більш старше покоління прийде і буде там відвертатися, ховати очі. Я думаю, що це, як то кажуть, от мала до велика. А плюс 18 років буде, бо все-таки така афіша. У вас тут зазначено 16+. А, 16 на афіші, я не побачив, прошу вибачення. Втім, не виникало питання у батьків доволі молодих дуже людей до нас. Ми попереджаємо, там уже на ваш розсуд. Добре, давайте поговоримо про акторський склад. Хто буде грати в «Наймичці»? Скільки взагалі акторів задіяно? Взагалі у нас майже всі грають в один склад, але у «Наймички» є два склади, тобто я і ще одна виконавиця. Тобто буде дві головні героїні, так? Так. А чому так вирішили зробити? Це хто? Це ваша така ідея, чи все-таки режисерки якоїсь? Хто так зробив? Режисерки, я не знаю. Просто не думала, що так. Аня справиться, вирішила. Ні, це нормальна практика, що одну і ту ж саму роль грають кілька виконавців. Справа не в тому, що чому так випало, що у всіх немає, там, а лише у декількох є. У нас багато дівчат в театрі, всім потрібно працювати. І ще плюс в той момент йшла інша постановка, і тому вільних небагато було людей. А чому саме вибрали таку дату? Все-таки зима на дворі, попереду у нас будуть свята. Чому не показати щось веселе таке, знаєте, з гумором, щоб було людям весело? Чому саме таку обрали? Ви зараз можете запросити Олександра на мишок. Всі миші люблять цирк. А ти ходила до миші, на мишок дивилась, так? Тобі сподобалось? Веселе в театрі є. А, на мою думку, це не зовсім там принципово, коли виходить так прем'єра. От. Головне, щоб був глядач, котрий прийде, то це все оцінить та подивиться. Але все-таки «Наймичка» – це грантовий проєкт, і ви мали його подати вже до кінця цього року, власне, тому вона й виходить у грудні. Все-таки цей момент грантовості, чи тиснув він на вас під час підготовки? Тому що раніше ви працювали над тим матеріалом, який вам пропонує режисер, вільно, тобто це для вас і для глядача, а тут вже є певні вимоги. Вимоги не до нас. Так, ми все одно працювали і на нас, і на глядача, як завжди. Да, навіть якщо там якийсь тиск і був, то це, мабуть, на режисера. Ні, ми працювали в абсолютно нормальній, адекватній, творчій атмосфері. У вільній головній атмосфері. Так. Це якось так звучить. Тобто там не було такого, щоб от вам грант, поставте виставу саме такою, і щоб там було задіяно стільки людей, щоб такі мізансцени. Ні. Такого не було. Зрозуміло. Ми вам дякуємо за сьогоднішній ранок, було приємно. Давайте запросимо всіх на вашу виставу, на цю камеру, я думаю, можна буде сказати так. Запрошуйте. Запрошуємо вас на нашу виставу «Наймичка». Бачили афішу? Приходьте на виставу. Супер. Дякуємо вам ще за ранок, вам натхнення, гарних вам гостей, як то кажуть, глядачів, і будьте супер-пупер. Дякую. Дякуємо.